В Україні до 30% зріс обсяг фальсифікованої молочної продукції. Підроблену молочку переважно продають на стихійних ринках. Українці купують її через низьку ціну. Водночас інформація про реальний склад продукту відсутня, повідомили в Асоціації виробників молока. Також за рік молочні продукти подорожчали на 13%. Порівняно з 2017 роком вершкове масло подорожчало на 34 гривні до 183 гривень за кілограм. На 8 гривень зросла ціна на сметану. До 53 гривень за літр. Літр молока коштував 22 гривні. Ціна зросла на 5 гривень.